За минулу добу в Україні 135 нових випадків захворювання на COVID-19. Загалом заразилися вже 897 людей, 19 пацієнтів одужали, 22 померли. За даними головного санітарного лікаря, більшість померлих – старші 50 років із важкими супутніми хворобами. Станом на вчора найбільш уражені Київ, Чернівецька та Тернопільська області. Там у Монастириському районі інфіковано понад 30 медиків. А у Івано-Франківську зафіксована третя смерть у перинатальному центрі. Відсьогодні у Чернівецькій області особливий режим в'їзду та виїзду. Комендантську годину запровадили у Кам'янці на Черкащині, де понад півсотні недужих. З міста можна виїхати лише за спецперепусками. Про ситуацію в регіонах – наш перший репортаж. На Харківщині 15 підозр на коронавірус. З них 9 перебувають в інфекційці, 5 на самоізоляції і 1 помер. Офіційно у Харкові 1 підтверджений випадок коронавірусу. 28 нових випадків і 178 загалом. Така статистика на Буковині. Область переходить на особливий режим ізоляції. Від опівдня 5 пропускних пунктів на межах з іншими областями контролюватимуть транспортний потік. Буде дозволений рух всіх вантажних автомобілів. Мешканці Чернівецької області, якщо в наступні дні вони будуть повертатися з інших регіонів додому, будуть безперешкодно впускатися, звичайно, до себе додому. На виїзд такий режим буде обмежений до 24 квітня. На Закарпатті 23 хворих на коронавірус. 19 із них заразились, контактуючи із першою інфікованою до встановлення її діагнозу. Стан усіх пацієнтів задовільний. Лише двоє з них у лікарні, інші лікуються вдома. За статистикою, попри засоби захисту, на COVID-19 інфікуються 20% лікарів. На Прикарпатті позитивний результат мають більше 10 медиків. Аби своєчасно хворих відсторонити від роботи, у Франківську їх попередньо тестують. Проводиться тестування усіх медичних працівників міського клінічного перинатального центру швидкими тестами на визначення імуноглобулінів М та імуноглобуліну G до коронавірусної інфекції. На Тернопільщині лише в Монастириському районі коронавірусом інфіковано 32 медики, медсестри та санітарки. Лікарів та персоналу не вистачає. У Тернополі медиків мотивують до роботи щомісячною надбавкою – 10 тисяч гривень. У лікарні швидкої медичної допомоги більше 200 захисних костюмів, майже 300 халатів. У дитячій міській лікарні більше 300 костюмів і більше 200 халатів, а також респіратори, маски і рукавиці. Це засоби захисту, які придбані за кошти міської ради. Наскільки вистачить? Невідомо. На Рівненщині підтверджено 4 нових випадки захворювання, усі із Сарненського району. Усього в області 23 недужих. Щоб мінімізувати контакти носіїв вірусу, у регіоні працюють мобільні бригади медиків. На Рівненщині створили 65 мобільних бригад для перевірки на коронавірус. Вони виїжджають до жителів області та беруть аналізи для перевірки на COVID-19, щоб зменшити контакт хворих з іншими людьми. Перші підозри на COVID-19 зафіксували у Миколаївській області. 11 людей чекають на результати аналізу у лікарні. Марина Мазурак, Факти ICTV.